15 жовтня, аби послухати міністра освіти, в залі кінотеатру «Прогрес» зібралася вчительська громада Слов'янська, Слов'янського та Олександрівського районів. Проблем царині освіти, зокрема й дошкільної, вистачає. Та за попередні два роки зроблено чимало. Два з лишнім роки назад міністерство провозгласило крестовий поход за повернення дошкільного пространства. За это время начали работу 1095 детских дошкольных учреждений. И если такие темпы нам удастся удержать, то, безусловно, в течение полутора лет, к концу 2013 года, примерно к началу 2014, такая проблема, как очередь, как ожидание молодих сімей, вона отійдет в прошле. Намітилися зрушення і в профтехосвіті. Тут запровадили так звані соціальні ліфти. Випускники профтехзакладів освіти можуть потрапити одразу на другий курс інституту, академії чи університету. Також Дмитро Табачник розповів про ситуацію з підвищенням заробітної плати. Якщо зберігається у нас стабільність і взаєморозуміння між правительством і Верховним Советом, то у нас на наступний рік заплановано 4 підвищення заробітної плати всім педагогам. В этом году еще одно с 1 декабря. Від педагогів питань було небагато, а ті, що не озвучили, міністру передали представники громадської ініціативи «Наш регіон». Це і по зарплаті замдиректора по учебній роботі, і по ограждениям вокруг школ, і по ремонтам в школах. Є тенденція к їх рішенню. Ті сьогодні положительные сдвиги, которые происходят у нас, они и дальше будут происходить, и работа такая будет делаться. Чиновники констатують, ця наполеглива праця дає свої результати. 10% той же комп'ютерної техніки. Я вам скажу, це ініціатива та общественна організація. Стан матеріально-технічного оснащення, звісно, стимулює і успіхи в навчанні. Учні Слов'янщини і Олександрівщини постійно стають призерами та переможцями предметних олімпіад. Про це свідчать і успішні результати зовнішнього незалежного тестування та високі позиції у рейтингу шкіл.